Надія, Магалина Хмельницька. Добре. Хто за цих двох кандидатів? Якушина Ірина Сергійовна. Віра Сергійовна, господи, вибачте. За голову і Галина за секретаря. Хто? Так, хто проти? Проти нема. І утрималися? Також нема. Одноголосно. І я зараз надаю слово головуючій. Дякую за довіру всім. Треба мені представлятися чи упустимо це? Дякую. Шановне зібрання, якщо хтось